питання звучить так. Від Ольги. Під час війни часто віруючі моляться, проголошуючи кров Ісуса Христа на всіх військових і полонених. Дехто каже, що це можна робити, а існує така точка зору, що ми не можемо розкидуватися дорогоцінною кров'ю Христа на всіх без винятку. Чи можна, чи так це? І чи можна взагалі проголошувати кров Ісуса на невіруючих родичів, коли ми молимося за них без їхнього відому? Це Ольга. Да, дякую, Ольга. Справа в тому, що Біблія каже, що ми можемо так молитися за наших родичів, які не віруючі. Бо багато з них, які не віруючі, коли ми молимося, вони тоді можуть дізнатися, що є Бог, хтось приходить до їх шляху, говорить про Ісуса Христа, і потім вони зможуть вірувати і стати віруючими. Тому молитва, якщо ми молимося за інших людей, це дуже важливо. А якщо ми можемо за наших синів, наприклад, батьків, то можна і за воїнів молитися. Молитва віруючого дуже багато працює. Вона має силу, величезну силу. Тому, коли ми молимося за країну, за президента, за військових, за будь-яку людину, є сила в цьому. Так, тут питання таке, а кров Ісуса можна? Так, можна. Але я вважаю, що якщо вони не віруючі, головне тут потрібно молитися за безпеки, щоб Бог дав сприяння їм, щоб допомагав їм. Але якщо вони не віруючі, проголошувати кров Ісуса на них, та Біблія нічого про це не говорить, бо кров Ісуса – це кров завіту між Богом та людиною. А коли людина не знає Господа, а навіть не хоче його знати, тому він не в завіті з Богом, тоді кров Ісуса для нього не працює. Якщо Україна була як Ізраїль, тоді була у Ветхому, у Старому Завіті, що вся країна, весь народ, вони у завіті з Господом, тоді кров працювала б. А якщо вони не є в завіті з Богом, краще за них молитися, за безпеки, сприяння Боже, щоб вони пізнали Господа, і щоб вони встигли покаятися, і щоб Бог дав їм перемогу. Коли ми молимося за країну, за президента, за військових, є відповідь на цю молитву. Але не обов'язково кров Ісуса на людей, які не вірять.